Завершили прибирання стихійних сміттєзвалищ в межах контейнерних майданчиків та очистку ливневих систем, що в центрі міста. Комунальне підприємство «Послуга» продовжує опікуватися чистотою та комфортом у прилуках. Наразі у пріоритеті комунальників боротьба зі стихійними сміттєзвалищами довкола контейнерних баків. Саме зараз ми завершили роботу по прибиранню так званих стихійних сміттєзвалищ в районі контейнерних майданчиків за допомогою спеціалізованої техніки, тобто це грейферний навантажувач, і такої бригади, як дві одиниці тракторної техніки, автомобіль Renault Lander. Це вдається зробити з мінімальним залученням людських ресурсів, а тобто механізовано. Використовуючи спеціалізовану техніку, працівникам послуги вдається значно збільшувати обсяг виконаних робіт. І фактично за один день ми по місту найбільш проблемні ділянки – це Нафтовик, це мікрорайон БАМ за м'ясною лавкою, так званий майданчик ось один на стовпах по вулиці Костянтинівській, вулиця Козача. Тобто фактично там, де були залишки рослинного походження, гілки, ми його фактично одночасно за один день все поприбирали. Із позначкою «Успішно виконано» у комунальників і завдання із очистки систем ливневих каналізацій у центральній частині міста. Фінальним етапом даних робіт стало перехрестя вулиць Вокзальна Костянтинівська. Там від самого ранку працювали трудівники підприємства. Чистимо ливньовки по королеліпних, то що дожді, все, вода змиває всі нечистоти і труби забиваються. Ми швидко їх чистимо і накриваємо все вручним способом, лопати, відра. Нескладні роботи, нескладні. Просто фізично тяжеловато. Попри це, працівники послуги щодня активно працюють. Загалом комунальникам доводиться регулярно вичищати близько 40 кілометрів системи ливневих каналізацій. Ми в плановому режимі, знову ж таки, розчищаємо ливнеприймальні колодязі, вивозимо оту муляку, грязь, сміття, яке забилось під час цих сильних опадів, із ливнеприймальних колодязів і забезпечуючи прийом води. Так що, сподіваюся, в цьому плані ми також підготовились і будемо сприймати природні катаклізми достойно. Наразі ж свого очищення чекають ливневі системи віддалених частин Прилуки.